Пісня п'ята. Подвиги діомеда. Ось діомедові, сину тідея, Палада Афіна, силу й відвагу дала, щоби серед інших аргеїв подвигом він відзначився і славу здобув як найкращу. Пломінь невгасний йому круг шолома й щита запалила. Ясний, немов та осіння зарячеви, блискує в небі сяйбом на омита в воді океану, світлом осяла таким діомедові голову й плечі і спрямувала всередину бою, де вир був найдужчий. Серед троян був дарет, чоловік і багатий, і славний, жрець непорочний Гефеста, Синів було двоє у нього, старший фегей та ідей в уміннях досвідчені ратних. Вдвох, відокремившись, мочали назустріч вони Діомеду на колісниці, а він по землі на них виступив піший. Щойно зійшлись вони близько, один на одного йдучи, перший фегей тоді кинув свого довготінного списа. Вістря ж його пролетіло над лівим плечем Діомеда, шкоди йому, не вчинивши. І от діомед замахнувся гострою міддю, і списа того недаремно він кинув, влучив у груди фегеєві він і звалив з колісниці. З повоза гарно оскочив ідей, свої коні лишивши, і не посмів захистить навіть тіло убитого брата. Був би і сам він загибелі чорної тут не уникнув, тільки ж гефест врятував його, пітьмою ночі, окривши, щоб не до розпачу батько за дітьми старий побивався. Коней тим часом зловив син тідею великий душею і товаришам їх оддав до угнутих човнів перегнати. Бачать, трояни душею великі, як діти дарета. Цей полохливо тікає, під повозом той уже вбитий, духом усі занепали, але Ясноока Афіна, буйного взявши за руку Арея, мовляє до нього Кров'ю умиваний, люто Арею. Арею мурів руїннику лютий. Облишмо троян і Ахеїв битись. Кому із них славу з витяги зевс батько присудить, краще ходім звідсіля, щоб лютості Зевса уникнуть. Мовлячи так, вона буйного вивела з бою арея і на узбережжі високим скамандру його посадила, військо троян, похитнули Данаї і кожен з вождів їх знищив по мужеві. Першим володар мужів Агамемнон. Одія з повоза скинув ставного вождя Алізонів, першому списав вігнав між плечей він у спину, як кинувсь той утікати, і вістря на виліт пройшло йому груди, важко звалився він на землю, аж зброя на нім забряжчала. І до мене й тоді феста убив, що доводився сином Борові, меонянину. Й прибув з урожайної тарни, ратищем довгим у праве плече тоді списник славетний, і до мене його вдарив, коли той на повіс виходив, впав з колісниці він враз і страшна його пітьма окрила. І до Менеєві слуги зняли із убитого зброю. Строфіїв син Скамандрій, досвідчений в ловах мисливських, Списом був гострим із рук Менелая Атріда убитий, славний мисливець, якого сама Артеміда навчила на дичину полювать, що ліси її гори годують. Не врятувала й сама Артеміда, його стрілометна, ні дальноцяжне влучання, що досі він ним відзначався, бо Менелай, списоборець Славетний Атреїв нащадок, Гострого списав вігнав між плечей йому в спину, як кинувсь той утікати, і вістря на виліт пройшло йому груди, впав він на землю з торчма, аж зброя на нім забряжчала. Син Гармоніда Тектона, Ферекл, був тоді миріоном вбитий, а мав до майстерності він усілякої вмілі руки. Його відзначала й любила палада Афіна, він, мужоборцю парісу, човни збудував рівнобокі. Згуби початок, загибель вони принесли як троянам, так і самому йому, не збагнув бо він присудів божих. Гнався за ним Меріон, і, настигнувши ратищем гострим, в праву сідницю ударив і вмить. Під лобковою кістю прямо в міхур сечовий, простромилося вістря на виліт, з зойком упав він навколішки і смерть його млою окрила. Мегос Педея убив, що був Антенорові сином, хоч і не шлюбним, та ним теано піклувалась при світла, Нарівні з любими дітьми, свому догоджаючи мужу. Списник славетний філея нащадок, його наздогнавши, зблизька у голову стилу загостреним списом ударив, і між зубів пролетівши, язик йому мідь підрубала. Впав він у Порох, холодну затиснувши мідь між зубами. Евемонід Евріпіл богосвітлого вбив гіпсенора, долопіона відважного парость. Жерцем його батько був у Скамандра колись і, як Бог, мав пошану в народі. Саме його Евріпіл, осійливий син Евемонів, втеклого швидко догнав, у плече його з розмаху вдарив гострим мечем і важку відрубав гіпсенорові руку, Впала на землю рука закривавлена, й очі закрила вбитому смерть багряниста і доля його примогутня. Так підвизались вони у могутнім труді бойовому. Та за сина Тідея не міг би ти з певністю знати, бореться з ким він, за кого стоїть, за троян чи ахею. Він бушував на рівнині, немов та ріка з водопілля, що від зимових набухла дощів і всі греблі зриває. Стримать не зможуть її ні міцно збудовані греблі, ні огорожі навкруг виноградників рясно розквітлих, раптом нахлине вона, обтяжена зливою Зевса, і гине багато у ній прекрасної праці людської. Так перед сином Тідея троян захитались фаланги, щільні не в силі устояти, хоч і було їх багато. Щойно лиш пандер уздрів Осяйливий син лікаонів, як по рівнині, бушуючи, гнав той троянські фаланги. Зразу ж на сина Тідея націлив він гнутого лука і гострою втрапив стрілою. Нападнику вправе рамено, панциром вкрите опуклим. На виліт вона пролетіла і вийшла із другого боку, обрискавши кров'ю весь панцир. Голосно скрикнув, зрадівши осяйливий син лакаонів. Ну, мов перед! велемужні трояни, погоничі коней, найхоробріший захеїв, поранений, видно, недовго. Проти стріли він могутньої встоїть, якщо мене справді зевса всевладного син, срібнолукий послав із лікії. Мовив він, хвалячись так не зборола стріла Тідеїда. Він, відступивши до коней лише й колісниці своєї, став і гукнув до стенела, що був капанеєві сином. Ну, бо, сюди. Капаніде мій любий, зійди з колісниці. Гостру із мого ромена стрілу мені витягни швидше. Мовив він так і зіскочив на землю стенел з колісниці, став за плечима й стрілу, що прошила їх, витяг негайно. Струменем бризнула кров, крізь плетово панцера щільне, В голос молитись почав діомецінь тідеї відважний. Зглянься, не збори на Зевса гідодержавного доню. Батьку моєму й мені ти ласкаво колись помагала в битвах, палаючих, тож і тепер, будь прихильна, Афіно. Дай Дай наздогнати і списом сягнуть того мужа, що ранить, встиг мене перший, та ще й похваляється, ніби недовго, бачить мені доведеться осяйливе сонце проміння. Так він благав, молячись, і почула паллада Афіна, ноги легкими зробила, і руки, і все його тіло, близько тоді підійшла і мовила слово крилате, сміло тепер, Діоміде, виходь, із троянами битись, батьківську в груди тобі, я безтрепетно вклала відвагу, ту, що комонник тідей, нею славин, щита потрясатель. Млу відвела від твоїх ягочей, що їх досі вкривала, щоб одрізняти умів ти Бога від смертного мужа, отже, якщо, іспитуючи, Бог, який прийде до тебе, не виступайте зухвало з богами безсмертними битись. Хто б то не був, коли ж Зевсова донька лише Афродіта вступить у бій, навідліг удар її гострою міддю. Кажучи так, Одійшла від тіля ясного Каафіна, син же Тідею, і знов замішався у лави передні. Прагнув душею й раніше, бо він із троянцями битись. Нині ж у нього побільшало втроє снаги, як у лева, що біля стад тонкорунних пастух не убив його в полі, тільки поранив, коли перескакував той у кошару, лют лише в нім розпалив. І овець, боячись боронити, криється в хижі пастух, повну жаху лишивши отару, збившись до купи лежать одна біля одної вівці, лев же розлючений, скаче назад через вало горожі, з люттю такою ж троян побивав діомет примогутній Так астіноє він вбив і людей вожая гіпейрона. Першого вище соска, мідногострим уразив він списом, другого в плечі ставні величезним мечем по ключиці, вдарив і плечі від шиї йому відрубав і від спини. Кинувши їхні тіла, наздогнав Поліїда й Абанта, Еврідаманта старого синів, що на снах розумівся, снів при відході про те. Їм старий не умів розгадати. Зняв бо із них обладунки зобог, Діомед діомет примогутній. потім на Ксанта й Тона пішов він, синів двох фенопа, ніжно-любимих, знесилений старості гнітом печальним. Інших синів не родив він, щоб спадщину їм залишити. Зняв обладунки зобог Діомед, у кожного милу душу віднявши. А батькові тільки ридань і печалі, біль залишаючи. Так і не стрів він синів, щоб живими з битви вернулись, а спадок далека рідня поділила. Потім він двох повалив синів Дарнадіда Пріама, хромія й з ним Ехемона, що разом були в колісниці, так наче лев, у череду, вдершись, ламає корові карк чи читилиці, що в гаї тінистому паслися мирно, так син Тідея обох, хоч вони й боронились завзято. З поваза кинув додолу і, озброєння стіл, їх ізнявши, товаришам доручив їх коні на судна загнати. Бачить Еней, як мужів той троянських винищує лави, і крізь бойову колотнечу й списів за вірюху навальну, пандара рушив шукать богорівного скрізь, чи не знайде сильного він, бездоганного сина знайшов лікаона. Став перед ним і з такими звернувся до нього словами. Пандере, де ж бо твій лук, і де твої стріли крилаті? І слава, ніхто у ній тут із тобою змагатись не буде. Кращим за тебе ніхто не назве себе в цілій лікії. Руки до зевса свої піднеси й кинь стрілу свою в мужа, хоч і який він могутній, багато бо лиха троянам він спричинив, багатьом бо хоробрим коліна розслабив. Це чи не бог який гнівний за жертви помститися хоче, Трої синам? Жахливо гнів божий накликать людині. В відповідь мовив до нього осяйливий син лікаонів Славний Енею, троян мідношатних пораднику добрий. Схожий він видно з усього на мужнього сина Тідея, щит я його впізнаю, і шолом з заборолом дірчастий, бачу і коні його, а чи Бог хто. Напевно, не знаю. А що цей муж, як казав я, відважного син Єтідея, все ж не без бога лютує він тут, і хтось із безсмертних близько стоїть біля нього, окутавши хмарою плечі, і кинуту в нього стрілу, бистролетну кудись відхиляє, Гострою разу же вцілив його, я стрілою і на виліт праве плече простромив, хоч і панцером вкрите опуклим. От уже думав, спровадив таки його до Гаїду, та не здолав. Є розгніваний Бог тут якийсь безперечно. Коней нема при мені, бойової нема колісниці. У Лікаона ж, ж удома у нас одинадцять новеньких повозів гарних, недавно змайстрованих, всі чепраками вкриті, при кожному коней по парі стоїть двояремних». Білий ячмінь, бо їдять вони завжди пшеницю двозерну. Списник старий лікаон в своїм добре збудованім домі радив не раз мені, ще, коли йти у похід, я збирався, на колісницю казав він запряжену кіньми, зійшовши, раттю троян керувати в жорстоких із ворогом битвах. Я ж не послухав, а це набагато було б корисніше. Пошкодував у коней, щоб корму для них не забракло в війську обложенім, звикли, бо ситно вони годуватись, тож залишив я їх дома і пішки до трої подався, склавши на лук всю надію. Та мало мені допоміг він. Я натягав його вже проти двох полководців найкращих сина Тідея і сина Атрея. Обох я поцілив, влучно і кров їх пролив. Та лиш більше їх тим розлютив я. Доля лиха надала і скіл камені лука тугого знять того дня, як повів до любого Я Іліона військо троян, щоб подать богосвітному Гектору поміч. Як повернуся додому, і на власні я очі побачу землю вітчизни й дружину і рідну оселю високу. Хай мені голову геть відрубає приблуда чужинний, як не спалю у палаючим полум'ї я цього лука, Щент поламавши, нікчемний, як вітер, був з нього супутник. Відповідь зразу ж Еней троян ватажок тоді мовив Не говори так, не буде й надалі інакше аж поки. На колісницях із кіньми удвох ми не вийдемо проти мужа того і не спробуємо нашої зброї на ньому. Стань же, мерщій в колісницю до мене, і побачиш, які то тросові коні, як швидко уміють вони по рівнині мчати туди й сюди, у погоні, так само і втечі, нас і до міста вони понесуть. Якщо знов побажає славою Зевс діомеда сина Тідея, окрити, йди ж бо мерщій, та в руки батіг цей бери і блискучі вішки. А я увійду в колісницю, щоб бій розпочати. Чи на себе бери його, я ж керуватиму кіньми? Відповідь мовив до нього осяйливий син. Лікаонів. Краще Енею ти сам бери вішки і керуй уже кіньми. Швидше помчать вони повізок круглий, візничого звичний, чуючи клич, як тікать доведеться від сина тідея. Можуть, без тебе упертись, сполохані коні й не схочуть винести нас з бойовища, не чуючи оклику твого. Рушить на нас тоді син Великого Духом Тідея, вб'є нас і однокопитних собі забере твоїх коней. Отже, своїми ти сам керуй колісницею й кіньми, і я ж, коли він налетить, його списом загостреним стріну. Мовлячи так, в колісницю оздоблену стали обидва. І миттю погнали на сина тідея баских вони коней. Щойно побачив стенел їх осяйливий син Капанеїв. Зразу ж до сина Тідея він слово промовив крилате. О, діомеде, сину тідеїв, душі моїй люби! Бачу могутніх мужів, що з тобою готові он битись. Сила незмірна в обох. Один із них лучник славетний пандар, тим гордий, що сином доводиться він лікаону, другий Еней, гордиться походженням злона Анхіса він бездоганного, мати ж його Афродіта безсмертна, тож завернім своїх коней, не кидайся надто завзято в лави передні, щоб милого серця свого не згубити. Глянув з-під лоба і мовив йому діомет Примогутній. Годі ні слова про втечу, я цій не піддамся на мові. В мене немає того в природі, щоб, криючись, битись. Чи ховатись зі страху ще сила моя непохитна? Навіть із кіньми не вийду я, а виступлю пішки бій проти них не дасть бо тремтіти палада Афіна. На колісниці од нас прутконогі не винесуть коні, разом обох, чи встигне хоча б лиш один врятуватись, інше тобі я скажу ти ж у серці вклади оце слово. В разі порадниця мудра, Афіна мене обдарує, славою вбитий обох. Ти притримай поривчатих коней, Вішками міцно до поручнів Поваза їх притягнувши, сам не забудь же цього, до Енеєвих кинеся коней, і від троян їх жини до ахеїв красивоголінних. З тої породи вони, що тросові зевс громозвучний. Дав в нагороду за сина його ганімеда, тож кращих коней нема під зарею світання і сонячним сяйвом. В Лаомедонта цю викрав породу анхіст мужовладний, потай кобил у табун до баских підсилаючи коней. Шість народилось тієї породи лошат в його домі, четверо з них залишив він у себе. Годуючи в стайні, двоє ж Енеєві дав, особливо при втечі надійних, їх, захопивши, велику собі, ми здобудемо славу. Так діомед і Станел між собою тоді розмовляли. Скоро й ті двоє примчали, швидких, поганяючи коней. Перший сказав Діомеду Осяйливий син лікаонів, духом твердий і відважний тідея славетного сину, не подолав тебе луком, швидким я, гіркою стрілою. Спробую списом тепер, чи не краще улучу я нині. Мовивши так, довготінного з розмаху, кинув він списа, і Тідеїда ударив у щит. Пройняло його наскрізь мідяне вістря, і панцера тут же торкнулося дзвінко. Голосно крикнув до нього осяйливий син лікаонів Пах твій на виліт пробито. Недовго тепер, сподіваюсь, зможеш триматись, мені ж ти надав цим великої слави. Та, не злякавшись, йому, відповів діомед премогутній. Ти помилився, не влучив ти, вам же обом сподіваюсь, звідси не вийти раніше, поки той або інший, упавши, кров'ю напоїть арея, бійця із щитом нездоланим. Мовив і з писа метнув. Його скерувала Афіна, пандару вніс біля ока, і в білі він з зуби уп'явся. В самій насаді язик, Отсікла йому мідь нездоланна, вістря на виліт пройшло, аж униз, через край підборіддя, з поваза упав він, і брязком на ньому озвалася зброя ясно блискуча. В бік прутконогі шарахнулись коні від переляку, так пандар. Душі тут і сили позбувся, скочив на землю Еней із щитом та із списом великим, з остраху, щоб не забрали убитого в нього Ахей. Як своїй силі упевний лев круг трупа ходив він, спис уперед виставляв і щит на всі боки округлий, кожного, хто б не наблизився до нього, убить він грозився. Криком жахливим. Та камінь схопив син Тідеяр руками вельми важкий. Удвох не могли б його смертні підняти з нині живучих, а він і один ним розмахував легко. Ним він ударив Енея в крижі, там, де стегон окістя ходить в суглобах, стегенною чашею це називають. Чашу він ту роздробив і обидва порвав сухожилля, ще й йому шкіру той камінь, обдер рехатий, і раптом сунувсь герой на коліна, і рукою м'язистою тільки сперся об землю, і чорна ніч йому очі окрила. Був би, напевне, загинув Еней, поводатор народу. Тільки ж бо Зевсова донька угледіла це Афродіта, мати, яка породила його пастухові Анхісу. оповела вона білі рамена, круглюбого сина, спереду краєм свого покривала блискучого вкрила, з захистом певним отстріл. стріл. Щоб хтось із Данаїв комонних міддю грудей не пробив йому і духу із тіла не вийняв. Винесла так з бойовища вона свого любого сина. Син Капанеїв стенел, проте не забув на станови той, що дав перед цим діомед йому голосномовний. Осторонь Січі лункої свої поставив він коні. Однокопитні, до повоза вішками їх прив'язавши, до пишногривих Енеєвих раптом він кинувся коней. Їх від троян одігнав до ахеїв красивоголінних і передав диїпілові, другу своєму, якого більш цінував одровесників інших за мислі поважні. Щоб до човнів той одвів крутобоких, а сам він тим часом на колісницю зійшов і вішки блискучі вхопивши, зразу ж учвал до сина Тідея погнав свої коні міцно копиті. А той переслідувать взявся Кіпріду, міддю безжальною знав, хоч богиня вона, а безсильна, не із числа тих богинь, які в війнах керують мужами. Не Еніо городів руйнівниця страшна, не Афіна. От наздогнав він її, крізь густі прориваючись, лави, і замахнувся тоді син великого духом Тідея і, налетівши руки її ніжної шкіру, він списом гострим поранив, дійшов Аж до тіла, той спис міднокутий. Крізь божественне одіння самими харитами ткане вище долоні І безсмертна богинина кров полилася, плин, що в жилах пливе у блажених богів невмирущих, хліба вони не їдять, не п'ють вони й вин і скрометних, тим то в них крові нема. І безсмертними їх називають. Скрикнула з болю богиня і сина із рук упустила. Феб Аполлон в тую ж мить на свої підхопив його руки, темною хмарою вкрив, щоб хтось із Данаїв комонних міддю грудей не пробив йому і духу із тіла не вийняв. Голосно крикнув до неї тоді Діомед, гучномовний. Геть іди, Зевса Ладоню, з війни та з цього бойовища. Чи не доволі тобі, що жінок ти зваблюєш кволих? А як втручатись ти хочеш в бої, то тепер, сподіваюсь, будеш жахатися бою й здалялиш, почувши про нього. Мовив він так. Відійшла вона в розпачі й муці страшенній. Знато у пудалі Іріда її повела вітронога, горем убиту, аж тіло прекрасне її почорніло. Буйного бачить Арея вона, що сидів там із кіньми, від бойовища ліворуч, до хмари свій спис притуливши, впала вона перед братом коханим своїм на коліна І стала благати, щоб він. Златозбруйних позичив їй коней, допоможи мені, брате мій любий, і дай мені коней, щоб на Олімп'я могла повернутись в оселю безсмертних. Надто від рани я мучуся, смертним, завданої мужем, сином Тідея, що битися навіть із Зевсом готовий. Мовила так і Арей відступив злотозбруйних їй коней. На колісницю зійшла вона любим зажурено серцем, з нею і ріда зійшла, і вішки у руки взявши, пугою коней стьобнула і слухняно помчалися коні, і швидко оселі богів досягли на високім олімпі. Коней спинила відразу тоді вітронога і Ріда і випрягла їх з колісниці, божистого давши оброку, впала навколішки враз Афродіта Ясна до Діони, матінки Любої, та ж прийняла свою доню в обійми, пестила ніжно і, назвавши її на ім'я, говорила Хто з небожителів так? Нерозважливо, люба дитино, скривдив тебе, наче зло ти явно якесь учинила. Відповідь мовила щедра на усміх її Афродіта. Ранив мене діомед, зухувалий нащадок тідеїв, тим, що Енея намірилась винести я з бойовища, любого сина, що в світі для мене з усіх найдорожчий. Не між троян і Ахеїв страшна, уже йде колотнеча, вже із богами безсмертними битися стали данаї. відповідь мовить до неї Діона в богинях присвітла. Стримайсь, дитино моя, І потерпи, хоч як тобі прикро, бо й живучи на Олімпі, не раз нам траплялось терпіти, від земнородних, заводячи звади лихі поміж себе. Тяжко й Арей потерпів, коли от з Ефіальтом могутнім Впута, міцні його закували сини Алоея, в мідяній бодній сидів тринадцять він місяців скутий, так би й загинув там, мабуть, Арей, невситимий боями. Та арібея прекрасна їх мачуха, потай Гермеса оповістила і викрав він з тої в'язниці Арея, що знемагав уже зовсім, знесилювши в путах жорстоких. Тяжко і Гера терпіла тоді, коли син примогутній Амфітріоній їй влучив стрілою тризубою в перса в правий сосок. В ту ж мить охопив її біль нездоланний. Тяжко й Аїд потерпів, між богами жахливий, стрілою гострою той же син Зевса і до державного в брамі мертвих поранив його і страшного завдав йому болю. Зразу ж до Зевса у дім він подався на вершину Олімпу з серцем зажуреним, пройнятий. Ще вп'явся стрілою в плечі кремезні його, терзаючи глибоко душу. Лиш Пеон, боливтольних, на рану насипавши ліків, затамував її, та й від народження був він несмертний, несамовитий, зухвалий, на злочин він зваживсь безпечно, луком богам допікав. Що живуть на високім олімпі. Цього ж наслала на тебе сама Ясного Афіна. дурень він, серцем своїм не знає того синтідея, недовговічні всі ті, хто посмів із безсмертними битись, не повернутись такому з війни, з бойовища страшного, татком його не назвуть на коліна сідаючи, діти. Хай же подумає нині ті дід, хоч який він могутній, а чи не виступить битися хтось і за тебе сильніший? А гіалея, донька Адрастова, вельми розважна, чи не розбудить вночі домашніх своїх голосінням за чоловіком ридаючи шлюбним, найкращим захеїв. Духом міцна діомеда дружина в покірника коней. Мовила так і руками їй кров із правиці обтерла, рана загоїлась їй і тяжкі заспокоїлись болі. Та додивились до цього богині Афіна і Гера, і стали словами глузливими. Зевса Кроніда дражнити. Так почала говорить ясноока богиня Афіна. Ти не розсердися, Зевсе, мій батьку, за те, що скажу я. Знову намовила, видно, кіпріда, котрусь з ахиянок, перебігти троян, що страшенно їх так полюбила. Пестячи ту ахиянку, ошатну, напевно, дряпнула, Пряшкою з золота руку свою делікатну богиня. Мовила так, а батько людей і богів усміхнувся і, золоту Афродіту, покликавши, мовив до неї. Доню моя, не на тебе воєнні покладено справи. Краще ти шлюби їднай, що плекають солодкі жадання. Це ж усе тільки арея палкого й Афіни турбота. Так між собою тоді про все це вони розмовляли. А діомет, гучномовний, тим часом метнувся до Енея, знаючи, що Аполлон над ним простягає рамена. Він не боявся й великого бога так квапився Енея вбити мерщій, і славне озброєння з нього стягнути. Тричі він кидався, прагнучи тут же убити Енея, тричі вдаряв Аполон по блискучим щиті Діомеда, а як той кинувся ще й у четверте на бога подібний, грізно гукнув Аполон, дальносяжний тоді Діомеду. Опам'ятайся й тікай. І рівнятися, сину тідеїв, з нами богами не смій, ніколи бо рівні не будуть плем'я безсмертних богів і людей племена земнородні. Мовив він так і подавсь тоді трохи назад, син тідеїв, щоб не накликати все ж дальнострільного гнів Аполлона. А Аполлон Сум'яття бойового схопивши Енея, в храм свій поклав, Що збудований був на священнім пергамі. Тут, в цій святині великій, литой Артеміда, лучниця, рани загоїли і славну потужність вернули Енею. Постать примарну тим часом створив Аполлон Срібнолукий, схожу цілком на Енея, в такому ж озброєнні навіть круг тої постаті бились трояни й божисті ахеї, і один одному перед грудьми шкіряні розбивали круглі великі щити і маленькі щитки легкокрилі. Феб Аполлон до Орея, до буйного бога звернувся. Кров'ю умиваний, людоубивче Орею. арею. Арею, Мурів, в руїннику. А чи не час з бойовища прогнати сина Тідея, що навіть із Зевсом готовий вже битись? Спершу кіпріді він руку поранив при самім зап'ясті, потім уже і на мене він кинувсь, на бога подібний. Так Аполлон йому, мовивши, сів на висотах пергаму. Згубний арей тоді лавить троян. Піднімати подався. Бистрого постать прибравши фракіян вождя Акамента, голосно став Пріамідів він паростків Зевса гукати. «Діти прямо, владики, великого паростки Зевса. Доки терпіть вам, щоб ваших людей убивали ахей? Чи не ждете, щоб під брами міцні підійшли вони битись? Воїн лежить тут, що був, як і Гектор божистий в пашані, син нездоланого серця Манхіса, Еней благородний. Ідімо ж, врятуймо із Гомону у Січі достойного друга. Мовлячи так, будив він у кожнім відвагу й мужність. Тут Сарпедон, богосвітлому Гектору став дорікати. Гекторе. Де ж то уся твоя ділась відвага колишня? Ти говорив, що без війська, без ратних союзників місто сам урятуєш, лише з журяками й братами своїми. Не помічаю я й досі, і жодного з них тут не бачу. Всі поховались від страху, неначе ті пси перед левом. Ми ж тут і далі б'ємось, хоч ми лиш союзники ваші. Також і я вам союзник, і здалека з військом прибулий, з дальнього краю лікії, де ксантові хвилі вирують. Любу дружину я там залишив, з немовлям моїм сином, скарбів багато лишив, що їх так жадає убогий. Все ж лікіян я привів і сам у двобої готовий з ворогом стати на герзь, хоч нічого мого тут немає. Що відібрати б схотіли й забрати з собою, ахей. Ти ж непорушно стоїш і загоном своїм не накажеш ворогу опір чинить і жінок боронити від нього. Як би не втрапити вам, неначе усі ті все вловні, в руки ворожих людей, їм за здобич не стати й поживу? Скоро сплюндрують вони вам і густо заселене місто, слід би тобі. І днями, й ночами про це турбуватись. Та велеславних вождів, союзників ваших просити, щоб помогли вам і прикрий мій докір із себе цим зняти. Так говорив Сарпедон, і Гектора серце вразив він. Зразу ж у всій своїй зброї той спово заскочив на землю, і з списом стрясаючи гострим. Пройшов перед лавами війська, в бій, закликаючи всіх, і Січа страшна запалала. Враз обернулись трояни і рушили проти Ахеїв, лави ж аргеї, зімкнувши, безбоязно їх дожидали. Як на священнім току одвівається вітром полова, в віяння пору, коли відділяє русява Деметра Подовом вітру легким Полову лову спілого зерна, і все навкруги від полови біліє, отак і ахеї, всі побіліли від куряви, що, наче хмару над ними до міднобурого неба здіймали копитами коні, в битву вступивши, куди їм узду повертали візничі. Рук своїх силу несли. Уперед усівої, в млуночі, буйний арею повив бойовище на користь троянам. Скрізь поспішав їм на поміч, виконував пильно веління Феба з мечем золотим, Аполлона будити в троянах, дух бойовий лиш уздрів, що відходить палада Афіна, далі від сіль. Пішла бо Данаєм вона помагати. А Аполлон тоді швидко із свого багатого храму вивів Енея і в груди вклав міць вожаєві народів. От серед друзів з'явився Еней, і всі дуже зраділи, бачачи, що повернувся до них він живий і здоровий, мужньо і сповнений сили, але ні про що не питали. Інша турбота була, на яку закликав срібнолукий, людоубивця Арей та звада в жадобі не сита. В й Еанти обидва, та ще й Одісей з Діомедом, запал до бою в Данаю будили вони ж і самі вже, ані троянської сили, ні нападу їх не боялись. Грізно стояли, мов хмари, що в пору без вітря кроніон, високоверхі, обкутавши гори, на місці тримає їх непорушно, допоки покоїться сила Борея і інших бурхливих вітрів, що тільки повіють із свистом і розбігаються враз по хмурі насуплені хмари, так непорушно, без страху троян дожидали Данаї. Син же Атрея обходив ряди і давав їм накази. Будьте одрузі мужами, і серцем підносьтеся одважним. Сором у битвах жорстоких один бережіть перед одним, Звою, що є у них сором, рятується більше, ніж гине, хто утікає, ні слави тому не здобуть, ні рятунку. Мовив і кинув він списа і переднього воїна ранив. Де Коонта, друга великого духом Енея, сином Пергасовим був той, трояни його шанували, як і Пріама синів, бо в перших він шерегах бився, списом у щит ударив могутній його Агамемнон. Вістря не стримав той щит. Пройняло його міддю на виліт, вниз живота увійшло воно глибоко пояс пробивши, важко звалився він на землю, аж зброя на нім забряжчала. Чергу свою і Еней повалив найзнатніших з Данаю, двох Діоклея хоробрих синів, орсілоха й критона, фері. Житло мав їх батько в прекрасно збудованім місті, жив у достатках, і рід від Алфеє ріки він виводив, що свої води несе по розлогій країні Пілоській. І породив Ортілоха, численного люду, владику, а Ортілох породив Діоклея, великого духом, у Діоклея ж того синів близнюків було двоє. Добре обізнаних в справі воєнній, кретон з Орсілохом. Ставши дорослими, на кораблях вони рушили чорних до Іліона, багатого кіньми з аргеями разом, обороняючи честь Агамемнона і Минилаєм славних атрідів. Та смертна година обох тут окрила. Наче два леви, що виросли десь на гірських верховинах, матір'ю їх відгодовані в нетрях дрімучого лісу, крадучи тучних з кошари овець і волів круторогих, людські плюндрують подвір'я, аж поки самі не поляжуть, мертві від гострої міді, убиті рукою людини, так і вони, руками Анея повергнуті долу, впали обоє, Неначе повалені сосни високі. Жаль мене лаєві їх Рея улюбленцю стало. Вийшов він злав наперед, осяйною озброєний міддю, списом стрясаючи, сам бо Арей розбудив в нім одовагу, мавши на думці, щоб був той руками Енея убитий Нестора духом Великого. Син, Антілох його вгледів. Вийшов він з лав, боячися, щоб сам поводатор народів тут не загинув, і труд їх увесь не пішов би намарно. На поготові обидва один проти одного руки, й гострі здіймали списи, бажанням палаючи, битись. Став Антілох з йому у ряд, поводаторем люду. Хоч і швидкий був до бою Еней, а назад він подався, вгледівши, що виступає аж двоє мужів проти нього. Вбитих вони після того до лав відтягнули ахейських, товаришам їх у руки, обох віддали нещасливих, і повернулися знов між рядами передніми битись. Вбили вони пілемена, що був на Арея подібний, Духом великий вожай пафлагонських мужів щитоносних, а рівно стояв він, коли Менелай його списом славетний ратищем збив, під ключицю утрапивши мідяним вістрям. Син же Атімнія, славний Мідон, Пілемена, візничий, від Антілоха поліг, баских завертаючи коней. Каменем лікоть Мідона черкнув він, і з рук його білі, вішки слоновою кістю оздоблені, впали в пилюку, тут антілох налетів і мечем його в скроню ударив. Дух свій, віддавши Мідон, і з добротною впав колісниці, сторч головою в пилюку, Брудну аж по тім'я й плечі, Довго стояв так у грузу пісок, що був дуже глибокий, поки, рвонувши, не скинули коні його у пилюку, їх антілох стьобанув і погнав аж до стану ахеїв. Гектор, побачивши в лавах обох, до них кинувся зразу з криком гучним, вслід за ним Понеслися у чвал і фаланги дужих троян, на чолівних Арей з Еніо був страшною, ця за собою у битву вела сум'яття безсоромне. Сам же Арей, величезним в руках потрясаючи, списом, то перед Гектором спереду йшов, то ступав за ним ззаду, здрівши Арея. Увесь затремтів диомет гучномовний. Як мандрівник безпорадний, ідучи по широкій рівнині, перед рікою зупиниться, що поспішає до моря, гляне на піну шумливу і швидко назад утікає, так син тідея сахнувся тоді і заволав до народу Друзі. Чого дивуватися з того, що Гектор божистий, і списоборець? Відмінний і страху не відає в битвах. Завжди при ньому є хтось із богів, що загибель одверне. Отже й тепер біля нього арей у смертній подобі. Тож до троян, повернувшись обличчям, весь час відступайте, звільна і не думайте навіть з богами безсмертними битись. Мовив він так, а трояни. Все ближче на них наступали. Гектор убив уже воїнів двох на одній колісниці, в ратному ділі умілих Менеста і з ним Анхіала. Жаль Теламонію їх, Еанту великому, стало. Близько підбіг він до них і, блискучого списа, метнувши в Амфія сина Селага, попав. Що майна мав багато й нив плодородних, у песі, але повела його доля втрою, прямус з синами його у війні помагати. Саме у пояс поцілив Еант його, син Таламона. Глибоко вниз живота увійшов йому спис довготінний, важко звалився він на землю. Славетний Еант підбігає, Зняти озброєння з нього. Трояни ж, немов блискавиці, сипали гострі списи. Його щит увібрав їх багато. Він же, ступивши п'ятою на вбитого, Мідяне вістря витяг із трупа, інших же з пліч обладунків коштовних зняти не міг. Надто густо бо сипались стріли навколо, та й побоявся. Щоб трояни відважні його не затисли, колом, багато бо їх із списами навкруг наступало. Хоч і високий на зріст, і могутній він був, і славетний, а відігнали його, і, відступаючи, він аж хитався. Так у жорстокім бою змагались вони між собою. А Тлеполема Величного і славного сина Геракла, доля всевладна тоді з Сарпедоном звела богорівним. Щойно зійшлись вони і близько один проти одного стали, син і онук всемогутнього Зевса, що хмари збирає, перший тоді тлеполем такими словами озвався. Гей, Сарпедоне, лікіян пораднику, що за потреба. В битвах нездатному нітитись тут і від страху тремтіти. Бреше, хто зве тебе сином Егідодержавного Зевса. Дуже далеко тобі із тими рівнятись мужами, що ще за предків родились від вічного Зевса. Саме такою була, повідають, Гераклова сила. Батько таким був відвагою сповнений лев'яче серце, отже приїхав сюди задля коней він Лаомедонта, лиш на шістьох кораблях, і з меншим за наші загоном і зруйнував Іліон, і всі вулиці в нім обезлюднив. Ти ж боягузливий серцем, і люд свій ведеш на загибель. Жодної з тебе троянам підмоги, я певен, не буде. Хоч і прийшов ти з лінії, і хоч був би багато сильніший, мною приборканий, все ж до Аїдових брам ти відійдеш. Відповідь мовив йому Сарпедон полководець Лікійський. Так зруйнував кле полеме, твій батечко, трою священну. Через безглузде зухвальство приславного Лаомедонта, що, відповівши на послугу добру зневагою, злою, коней йому не віддав, по які той ішов так далеко. Але кажу тобі, смерть і загибель ти чорно одержиш тут же, подолений списом моїм, і мені тоді славу, душу ж, Аїдові ти віддаси. Славетному кіньми. Так говорив Сарпедон. Свого ясинового списа взяв тлеполем, і в обох одночасно їх ратища довгі з рук полетіли. Всередину шиї противнику втрапив спис Сарпедона і болем страшним пройняло її вістря. Чорною пітьмою ніч очі окрила. А клеполем Сарпедону вігнав своє ратище довге в ліве стегно і, тіло проймаючи вістря шалене, кість зачепило та батько відвів ще загибель від нього. Друзі божисті взяли боговірного вмить Сарпедона і винесли з битви. За ним – Волочилося рати ще довге і біль усе душав. але не помислив, ніхто й не подумав витягти спис Ясиновий стегна, щоб із іншими разом міг він іти, так його врятувати усі поспішали. А Тлеполема також красивоголінні Ахеї винесли з битви, побачив це все одісей Богосвітлий. Духом незламний, і миле його розпалилося серце. Поміж двох задумів, розумом він і душею вагався, з чого почати, чи сина догнать громоносного Зевса, чи якнайбільше лікіян позбавить життя і дихання. Та не йому Одісеєві мужньому серцем судилось Зевса могутньому синові смерть. Заподіяти міддю, дух його проти лікійських полків обернула Афіна, хромій, Аластор, Койран і Галій, від рук його впали, вбив він Алкандра тоді, і пританія, ще й Ноемона, ще багатьох би Лікіян убив Одісей богосвітлий та запримітив здаля його. Гектор шоломосяйний, кинувсь крізь лави передній озброєний сяйною міддю, жах на Данаю наводячи, рад був його спостерігши, зевсів син, Сарпедон, і жалібно мовив до нього: Сину Пріамів, не дай мені здобиччю стати Данаю, а порятуй мене, хай мої груди покине дихання. У вашому місті, якщо не дано вже мені повернутись до дорогої вітчизни моєї, до власного дому і радістю втішити любу дружину й маленького сина. Не відповів на слова його Гектор Шоломосяйний, мчав він шалено вперед, щоб мерщій відігнати аргеїв і бездиханними трупами їх якнайбільше покласти. А Сарпедона божистого друзі його посадили в полі під дубом пригарним егідодержавного Зевса, і ясинового списа стегна його лівого, витяг дужий боєць пелагон, що товаришем був його милим. Зникла у нього душа, і очі покрилися млою, та опритомнів небавом. І подихом свіжим Борея, дух йому знову живило у грудях, що дихали важко. Та перед грізним ареєм і Гектором мідяно збройним до кораблів своїх чорних проте не тікали Аргеї, але й не рвалися в бій, а потроху назад відступали, Звільно йдучи, коли між трояну пізнали. Арея. Хто ж то був перший і хто був останній позбавлений зброї Гектором, сином Пріама і Міддянашатним ареєм? Це богорівний Теврант із погоничем коней Оресом, Трех Етоліянин, списник відомий ставним Еномаєм, син Енопса Гелен. Із паском барвистим Орезбій, що проживає у гілі, пильнуючи свого багатства біля Кефійського озера, де по сусідству навколо, і інші живуть беготійці, що мають багаті маєтки. Щойно іздалеку білораменно побачила гера, як у жорстокім побоїщі купами гинуть Аргеї, зразу ж вона до Афіни. Звернулась із словом крилатим. Горе нам Зевса гідудержавна незборена доню. Марно, як видно, тоді запевнили ми Менелая, що по руїні твердинь і Ліона додому він прийде, в разі дозволимо згубному ми шаленіти арею. Час бо подумати й нам про таку ж оборону завзяту. Мовила так. Не перечила їй ясного Афіна, і злотозбруйних сама запрягать заходилося коней, гера, найстарша богиня, великого крона донька. Геба ж до осі залізної двоє коліс восьми шпицих, гнутих із міді, з обох колісниці боків прикріпила, обід у них золотий і нетлінний. А зверху їх шини мідяні, пригнані щільно аж любого чам подивитись, маточин гнізда сріблом по обидва їх боки оббиті, сам же в асах колісниці тримався на злотних і срібних пасах міцних, а навкруг його поручні бігли подвійні, дишель же був із срібла, до кінцівки його прив'язала геба красиве ярмо, золоте, від якого красиві йшли золоті хомути, під ярмо підвела тоді гера, коней своїх прутконогих, вся прагнучи з вади та битви. Вчасто й Афіна, дочка Егідодержавного Зевса, в горниці батьківській шати легкі свої в світлих узорах, скинула з себе руками своїми вишиваній ткані, в панцир убралася батька свого хмаровладного Зевса і приготувалася збройно до битви, що сльози приносить. Плечі Страшна, золотими оздоблені вся торочками їй прикривала егіда, оточена жахом навколо, звада у ній і завзяття, й гонитва, що душу морозить. І голова горгони страшної, на вигляд потвори, грізне страшне воно зевса егідодержавця знамення з гребенем пишним шолом. Золотий з шишаками був на ній. Постаті воїв ста міст, той шолом прикрашали, у вогняну колісницю війшла і спис ухопила гострий, важкий і міцний, що ним побивала героїв шереги, гнівом охоплена донька всевладного батька. Гера ляскучим бичем. Баских лише хльоснула коней, і заскрипіли, самі, відчиняючись, брами небесні, ори вартують їх, стражі великого неба й олімпу, вхід відчиняють і хмарою знов затуляють густою. Пугами в брамиці гнали богині баских своїх коней, осторонь інших богів. Вони там побачили Зевса, що на найвищій сидів із численних вершин олімпійських, коней баских тоді білораменна, притримала гера, і до верховного Зевса Кроніда з питанням звернулась. Зевсе, наш батьку, невже не гнівить тебе злочин Арея? Скільки мужів та яких. Погубив він в народі ахейським. марно, безглуздо, мені на печаль, вони ж безтурботно тішаться цим, і кипріда отай Аполлон срібнолукий, дурня підбивши самі, що ніяких не знає законів. Зевсе наш батьку, чи сердитись будеш, коли я Арея хльостко бичем відшмагаю та геть прожину з бойовища? Відповідаючи, так їй сказав на це Зевс Хмаровладний. Краще Афіну, що дбає про здобич, пошли проти нього. Більше за всіх вона звикла гризот завдавати йому прикрих. Мовив це і білораменна йому не перечила гера. Хльоснула коней не проти. Бажання вони полетіли поміж землею й простором укритого зорями неба, скільки очима сягає удалич, туманну людина, дивлячись з вишки чатівної вшир винотемного моря, стільки навскач пролетіли богинь дзвін коржучої коні, а як до трої добігли вони й до річок струменистих, де тичія Сімоенту вливається у хвилі скамандру, коней баских тоді білораменна притримала гера, випрягла їх з колісниці і туманом густим огорнула, а Сімоент їх, поживну амброзії, виростив пашу. Вдвох вони вийшли ходою на трепетних схожі голубок, прагнення повні. Аргейському воїнству поміч подати, і підійшли аж туди, де найбільше мужів, що найкращих, скупчилось, наче ті леви, що м'ясо сире пожирають, чи кабани, що дикої їх не приборкати сили, круг діомеда стояли вони у покірника коней. Тут, зупинившись, білораменна їм крикнула гера, Стентора мужнього постать, прибравши із голосом мідним, так він лунав, наче враз п'ятдесят чоловік завалало. Сором, Аргеї, бридкі боягузи, лиш з вигляду статні, поки у битвах брав участь Ахів Богосвітлий ніколи ще не дерзали троянські загони крізь брами дарданські, виступить. Всі бо його величезного списа боялись. Нині ж далеко від міста при самих човнах вони б'ються. Мовлячи, так розбудила у кожнім відвагою мужність, до діамеда тим часом пішла Ясноока Афіна. При колісниці із кіньми знайшла вона сина тідея, Рану схолоджував він, що стрілою завдав йому пандар. Піт досаждав під пасом широким, що висів на ньому щит його круглий, зморений потом, з раменом зомлілим, ледве підняв свого паса він, кров витираючи чорну, спершись на кінське ярмо, озвалась до нього богиня. Син народився у Тідея, на батька не дуже то схожий. Сам ботідей хоч назрісти малий, а воїтель завзятий. Навіть коли воювать та виблискувать мужністю в битвах, я боронила йому, як тоді, коли сам без Ахеїв в фіви послом до численних з'явився він кадма нащадків. В їхніх спокійно домах, учтувати йому я звеліла. Він, проте, як і раніше, відваги могутньої повин викликав юних кадмеїв на різні змагання і легко їх переміг, я сама бо йому помічницею стала. Я й біля тебе стою, і твою стережу я безпеку, і щиросердо тебе закликаю з троянами битись. Та чи утома важка по трудах обняла твоє тіло? чи молодушний пройняв тебе страх, але ти після цього вже не потомок тідеєві, мужньому сину ойнея? Відповідаючи, мовив тоді діамет їй могутній? Я упізнав тебе, дочко, гідодержавного Зевса, все. Щиросердно тобі, я скажу, не втаївши нічого, не обняли ані страх, молодушний мене, ані млявість. Добре я все пам'ятаю, богине, що ти наказала, не виступати ухвало, з богами безсмертними битись. Хто б то не був, коли ж Зевсова тільки дочка Афродіта вступить у бій. На відліг ударити гострою міддю. От чому й сам я тепер відступаю і іншим Аргеєм всім наказав докупи збиратися тут біля мене. Я упізнав бо Арея, що боєм кривавим керує. відповідь мовить до нього тоді Ясноока Афіна. Сину тідея, для серця мого дорогий діомеде. Більш ні арея боятись не треба тобі, ні якогось іншого бога. Сама я тобі помічницею стану. Тож на арея ти однокопиті спрямуй свої коні, зблизька удар його, буйного більш не жахайся, арея. Цього шаленця втілене зло віроломного бога. Передо мною і герою він Удавав ще недавно, що допоможе аргеям, з троянами ж битися буде, нині ж усе це забув, і на боці троян він воює. Мовивши так, з колісниці, богиня зіпхнула стенела рухом руки, і він безодмовно зіскочив на землю. На колісницю зійшла вона і стала біля діамеда. В бій пориваючись, важко вісь застогнала дубова під тягарем страшної богині найкращого мужа. Віжки й батіг в свої руки вхопила палада Афіна, і до арея погналася однокопитими кіньми. Зброю в тій хвилі знімав із велетня він, Перифанта, Кращого із століян Охесія славного сина. З нього орей, закривавлений, зброю знімав, а Афіна, щоб не побачив Орей, прикрилась шоломом Аїда. Щойно Орей людовбивця, божистого вздрів Діомеда, зразу ж покинув велетня він Перифанта лежати там, де раніше убив його сам. І позбавив дихання, і діомедові коней в покірнику кинувся назустріч. Щойно зійшлись вони й близько один проти одного стали коням під ярма та а Арей тоді перший ударив мідяним списом противника, прагнучи вирвать дихання, та ухопила рукою за спис ясного кафіна, і відхилила ту зброю від повоза, кинуту марно. В чергу свою діамет гучномовний тоді замахнувся мідяним списом. Його спрямувала палада Афіна в пах під попругу Арея, що був підперезаний нею. Списа туди він загнав і, прекрасно розкраївши шкіру, вихопив зразу ж його. Арей застогнав міднозбройний, так наче дев'ять чи десять одразу покликнуло тисяч дужих мужів на війні, починаючи з ваду арея. Острах і трепет усі, тоді лави троян і Ахеїв враз обняли, так арей, застогнав, ненаситний війною. Так, як від хмари похмурої, темним, здається повітря. В спеку гарячу, коли буревій налітає бурхливий, саме таким Діомедові сину Тідея здавався, в хмарах, зіймаючись в небо широке, Арей міднозбройний. Швидко оселі богів, досягнувши. Вершин олімпійських він біля Зевса Кроніона сів із засмученим серцем, рану йому показав, що безсмертною сходила кров'ю, і жалібним голосом слово до нього промовив крилате. Зевсе наш батьку, невже не гнівлять тебе всі ці злочинства? Завжди один через одного, лих зазнаєми страшенних. Вічні боги, коли людям свою виявляємо ласку. Ремствуєм всі ми на тебе, шалену дочку породив ти всім на загибель, лиш злочини завжди на думці у неї. Кожен бо інший з богів, що живуть на високім олімпі, волю шанує твою, і слухняно у всьому кориться, тільки її не приборкуєш ти ані словом, ні ділом. Все попускаєш їй, сам породив бо цю доньку зловредну, нині ж вона діомеда, зухвалого сина Тідея, в дикій злобі на безсмертних богів нападати навчила. Спершу кипріді він руку при самій долоні поранив, потім, неначе той бог, і на мене накинувся навіть, тільки швидкі мене винесли ноги. А то я ще довго мусив би муки терпіть між жахливими купами мертвих або живим знемагать під ударами мідної зброї. Глянув з під лоба і мовив у відповідь Зевс громовладний. Годі сидіти отут і кимлити так, віроломний? Найненависніший ти із богів, що живуть на Олімпі. І любі тобі лише звади та війни, та січі криваві, матері вдача у тебе затята украй непокірна, гери, що ледве її погамовую й сам я словами. Тож від порад її мислюйте й зараз зазнав цього лиха. Не допущу я про те, щоб довго терпів ти страждання, ти бо із роду мого. І мені тебе мати родила. Був би від іншого бога такий народивсь ти зловредний, нидів давно б уже ти навіть нижче потомків урана. Мовивши це, пеон узвелів він його ізцілити, і Пеон, болевтольних на рану насипавши ліків, затомував її. Та й від народження був він несмертний. Так як у дзбан молока долити смоковного соку, і рідина перемішана зсядеться зразу й загусне, так в одну мить загоїлась рана в палкого Арея. Геба омила його, одягла йому шати чудові і сів біля зевса Кроніона. Він повин величі сили. Знов повернулись тоді до оселі Великого Зевса, гера Аргейська із нею, Алал Коменіда Афіна, край душогубства поклавши Ареєві людоубивці.